Людина розказує і аргументує своє бачення розвитку цього комунального підприємства, як він буде діяти в найближчих 3-5 років. І члени конкурсної комісії, а серед них фахівці, 3 представники від управління охорони здоров'я, 3 представники від громадської ради, але це теж люди обізнані в медицині, і 3 представники від колективу, також медики, лікарі. Оця вся команда така, яка називається конкурсна комісія, вона оцінює ці перспективи. Тобто ми, це змагання конкурсних пропозицій. Яке найбільш позитивне враження конкурсна пропозиція справить на членів комісії, ну за ту конкурсну пропозицію буде голосувати. Це фактично програма дій. З цією програмою дій конкурсант йде на вибори, і якщо перемагає, ну він зобов'язаний виконувати цю програму дій.